Адвокати не змогли оскаржити арешт українських моряків. Усіх московський суд залишив під вартою. 16 минулого тижня, ще 8 нині. І це попри те, що напередодні Міжнародний трибунал ООН з морського права зобов'язав негайно відпустити військовополонених. От тільки для Росії ігнорувати рішення міжнародних судів – справа звична. Чи є важелі тиску? Дивіться далі. Моряків відпустити, захоплені кораблі негайно повернути Україні. Таке рішення судді Міжнародного трибуналу ООН з морського права ухвалили майже одноголосно, окрім російського судді Романа Колодкіна. Російська Федерація має негайно звільнити українські військові кораблі Бердянськ, Нікополь і Яни-Капу і повернути їх під юрисдикцію України. Це рішення не означає, що Росія мусить закрити кримінальну справу щодо подій в Керченській протоці, але утримувати силоміць моряків за ґратами більше немає права. Наші хлопці, які зараз в Лефортово, мають знати, що їх мають звільнити негайно. І це для нас дуже важливо. Я передаю вітання і нашу підтримку всім родичам. Я вважаю, що це наша спільна перемога, і вона є для нас дуже важливою. Російська делегація оголошення рішення проігнорувала, власне, як і сама засідання. Стоять на своєму, мовляв, конвенцію з морського права не порушували, і суд взагалі цю справу не мав зачіпати. А нині в Кремлі чітко дали зрозуміти, відпускати моряків не збираються. Если судья высокой квалификации Международного трибунала запутался в бумагах и не видит ничего, кроме обвинений в адрес России, для нас его слова и приговоры ни гроша не стоят. Як би там не було, Росія підпис під конвенцією ООН з морського права поставила, а отже, ігнорує вона засідання трибуналу чи ні, виконувати його вердикт зобов'язана. Дело в том, что Международный трибунал ООН по морскому праву не имеет каких-то своих судебных приставов, которые могут заявиться в Кремль и прямо вот силой заставить Путина выполнять решение трибунала. Вместе с тем совершенно очевидно, что невыполнение решений международного судебного органа может повлечь политические и экономические риски для Российской Федерации. Это могут быть различные формы давления, в том числе санкционные. Далі Міжнародний трибунал в Гамбурзі буде розглядати справу по суті і має дати остаточну відповідь, чи порушила Росія конвенцію ООН з морського права, захопивши українські військові кораблі, що мали імунітет. На це, щоправда, може піти кілька років. Та вже зараз судді заявили, доказів, що це була провокація з боку України, як твердить Росія, немає. Ми будемо продовжувати боротьбу в трибуналі, в який буде створений відповідно до 7-го додатку. Але те, що сьогодні відбулося, це суттєва для нас перемога. І це визначення того, що ми вибрали вірний шлях захисту наших національних інтересів, нашого суверенітету і наших хлопців, які зараз в Москві. 3 українські військові кораблі катери Бердянськ та Нікополі, буксир Яни-Капу росіяни обстріляли і захопили в нейтральних водах Чорного моря торік 25 листопада. Екіпажі, це 24 моряки, взяли в полон, звинуватили в незаконному перетині кордону. Україна визнала моряків військовополоненими. Анна Макаренко, Заман, АТР.